Сьогодні у випуску українській армії передадуть 5 паливозаправників, які модернізували на базі 45-го заводу. Як вітчизняному бізнесу вийти на зовнішні ринки, говорили у Вінниці на дні експорту. У Вінниці молоді урбаністи та архітектори з Івано-Франківська, Львова і Києва висловлюють власне бачення оновлення проспекту Коцюбинського. До Дня Святого Валентина вінницькі флористи пропонують вражати коханих не лише квітами. Інформаційний підсумок дня у викладі наших кореспондентів в ефірі телеканалу «Вінтера Новини». Вітаю! Вінницький 45-й завод виготовив для армії сучасні паливозаправники. Техніку для Збройних сил України на підприємстві модернізують із початку бойових дій на Сході. Нині на замовлення Міноборони виготовили 5 цистерн на базі автомобіля «Урал». До кінця року передадуть ще 6 модернізованих авто. Крім того, на 45-му виготовили майстерню на колесах, яка може заряджати одночасно 36 акумуляторних батарей. Майстерні, призначені для ремонту танків та бронетранспортерів, дотепер відроджувати було ніде. Для працівників 45-го механічного заводу це теж стало своєрідним випробуванням. Адже створення такої майстерні на колесах – не звичайна реконструкція автівки, а повна її модернізація. Складність цього виробу в тому, що його мало треба було виготовити, монтувати, розробити відповідну документацію, інструкцію по експлуатації. І принаймні, коли сьогодні вона дає можливість одночасно заряджати порядка 40 акумуляторів, це говорить про перевагу саме цієї техніки. Майстерня обладнана сучасними генераторами та потужними зарядками для акумуляторів. Інженер-технолог першої категорії Геннадій Вітюк – один із тих, хто працював над її створенням. Каже, аналогів в Україні немає. Ці пристрої сюди підключаються, до кожного цього модуля підключається одна батарея. На цьому пристрої виставляється в відповідності до типу акумуляторної батареї, виставляється режим, вона в автоматичному режимі цю батарею заряджає, розряджає. Таких в Україні, це вам гарантують точно, що їх немає. Цього року завод планує підписати угоду з Міністерством оборони на ремонт такої техніки. Загальна вартість проєкту становитиме близько 25 мільйонів гривень. Виготовляють на 45-му і паливозаправники. Це перша техніка, яку створили на підприємстві за роки незалежності. Міноборони замовило 11 автоцистерн. Наразі готові 5 машин. До кінця цього року буде випущено ще 6. Модернізуємо 30 одиниць техніки для перевезення пального. Це практично буде, враховуючи, що спецобладнання нашого виробництва, воно буде нове. Ну і Нацгвардії цього року передбачаємо виготовлення порядка 20 одиниць нової техніки. Паливозаправники створили на базі КРАЗу 63221. Об'єм автоцистерн складає 12 тисяч літрів. Однією із технічних особливостей цих автоцистерн є те, що вони мають 2 сучасних вузли подачі пального, тобто можуть одночасно заправляти 2 одиниці техніки. У планах створення заправників і для малої авіації. Колись таке підприємство було в Маріуполі, сьогодні його немає. І це для нас надзвичайно серйозне і складне завдання. Презентація майстерні військовим відбудеться 20 лютого. Автоцистерни ж вирушать до Білої церкви завтра, де будуть передані Міністерству оборони України. Наталя Колодій, Юрій Добровольський. Новини. Як українському бізнесу вийти на зовнішні ринки? Про це говорили у Вінниці на дні експорту. Захід проводять столичні експерти з розвитку торгівлі разом із вінницькими підприємцями та чиновниками. У центрі уваги питання щодо збільшення постачання продуктів експорту на міжнародний ринок. На Вінниччині декілька підприємств активно працюють на іноземного споживача. Нашу продукцію купує Індія, Китай, Польща, а віднедавна і країни ЄС. Сьогодні у Вінниці представники регіонального бізнесу та влади радяться, як покращити експортний потенціал області. Експортний день у Вінниці пройшов за підтримки Міністерства економічного розвитку та торгівлі України. Заступниця міністра Наталя Микольська була тут одним із спікерів. Каже, держава розуміє, що експорт є двигуном економіки, тож хоче усіляко його розвивати. Вінниця тут є досить таким показовим прикладом, і Вінницька область. То на центральному рівні бізнес звик, що органи центральної влади не те, що не надають йому послуги, вони в принципі тільки йому заважають. Нині Вінниччина серед лідерів в Україні з експорту. Міжнародний ринок закуповує товари, серед яких продукти харчування, автозапчастини, ліки, текстиль та IT-послуги. Є статистика за 2017 рік, це 1,3 мільярда доларів експорту. Коефіцієнт покриття експорту-імпорту у нас складає 3.
Це говорить про те, що у нас в три рази перевищує експорт імпорт. Це говорить про те, що валютна виручка заходить на територію Вінницької області, що дає змогу розвиватися нашим підприємствам. Аби збільшити постачання вінницької продукції на зовнішній ринок, Міністерство економіки планує тісніше співпрацювати з вінницькими підприємцями. Зокрема, на державному рівні створюватимуть сприятливі умови для ведення торгівлі. Треба боротися за кожен долар українського експорту. Однозначно для нас важливий напрямок є вільна торгівля з Європейським Союзом і розширення можливостей цієї вільної торгівлі. Поки ми це все розбудовуємо, укладаємо, ми не можемо залишити експортера без послуг, які надає Офіс просування експорту, і вони стосуються, власне, просування українського експорту на зовнішні ринки. Зараз у нас домовлено з Міністерством економіки про те, що з їхнього боку буде повне сприяння для вінницького бізнесу і допомога в розширенні географії нашої продукції. Вінниччина буде розширювати географію експорту через участь у міжнародних виставках. Найближча відбудеться навесні у німецькому Кельні. Там вітчизняні підприємці представлятимуть сільськогосподарську продукцію. Юлія Хоменко, Юрій Якубенчук. Новини. Сьогодні у Вінниці задимівся трамвай. Мова йде про новий «Вінвей». Сталося поблизу центрального міського стадіону. Пасажири одразу залишили салон. Вже порожній вагон доправили до депо, де його має оглянути ремонтна бригада. Нагадаємо, це не перший подібний інцидент. У грудні минулого року швейцарський вагон вигорів повністю, а у «Вінвеї» лише задимілась проводка. Тоді керівництво транспортної компанії запевняло, займання спричинила сіль, якою посипають дороги. Мовляв, розчин потрапляв до електронної системи транспорту. Як наслідок, ставалось коротке замикання. У Вінниці оновлять проспект Коцюбинського. Над проектом працюватимуть молоді урбаністи та архітектори із Івано-Франківська, Львова і Києва. Команди подали свої творчі пропозиції на конкурс «Реконструкція проспекту Коцюбинського. Комплексне бачення» і перемогли. Також долучаться до роботи і вінницькі фахівці. Дар'я Красовська з деталями. Порядкувати зупинки громадського транспорту, обладнати нові паркувальні місця, удосконалити якість забудов, ліквідувати ринки та озеленити територію Замостянського району планують у Вінниці до 2030 року. Обирали для цього проекту архітекторів на конкурсі, який тривав протягом місяця. У підсумку за реконструкцію ділянки від залізничного вокзалу до центрального мосту відповідатиме студія ідей. Такий формат передбачає можливість отримати якісний результат завдяки відбору професійних команд за їх концепціями та досвідом, а не безпосереднім замовленням проекту у одного архітектора. Серед 16 команд, які подали заявки на участь у реконструкції проспекту Коцюбинського, обрали три найкращих. Урбаністи з Києва, Львова та Івано-Франківська сьогодні завітали до Вінниці, аби розповісти про себе та ознайомити містян зі своїми ідеями та пропозиціями. Ми, в принципі, з будівлями не працюємо, ми працюємо тільки з вуличними, з відкритими просторами, з парками, скверами. І ця тематика якнайбільше пасувала нашій діяльності. Для Вінниці теж. Ми, коли виходимо з вокзалу, з будівлі вокзалу, ми як пішохід не можемо зрозуміти, як нам потрапити на громадський транспорт, не розуміємо, де зупинки, і не розуміємо навіть пішки, як нам пройти по проспекту, бо нам треба минути кілька парканів і кілька стоянок. Допомагають колегам і вінничани. Місцева команда архітекторів-аматорів пропонуватиме студії ідей свої пропозиції. Працюватимуть безкоштовно в обмін на досвід. Ми як додаткова команда, яка підпадає під цю галочку, як місцевий молодий спеціаліст, так як нас дуже молоді, і, можливо, в якомусь плані в нас ще не вистачає повного досвіду, щоб приймати повноцінну участь. Але я думаю, що ми цей досвід переймемо в інших командах. Залучення до студії ідей кількох команд замість однієї забезпечить здорову творчу конкуренцію, дасть можливість згенерувати більше задумів та випрацювати системне бачення проекту, зазначають організатори. У кожній працюватимуть фахівці з містобудування, транспорту та ландшафту. Перший етап стартує у березні. Він передбачає розробку загальної концепції реконструкції проспекту Коцюбинського. Після виконання завдань та завершення студії ідей кожна з трьох команд отримає винагороду у розмірі 250 тисяч гривень. Дар'я Красовська, Андрій Сулима. Новини.
У Могилів-Подільському встановлять погруддя Степана Бандери. На честь військового діяча також назвуть сквер, що розташовується по вулиці Ставицька. Цьогоріч цю частину міста планують реконструювати, застелити новою тротуарною плиткою, встановити лавки, висадити дерева, провести освітлення. Все це буде зроблено за спонсорські кошти. Про це повідомив Могилів-Подільський міський голова. Все це робиться за спонсорські кошти, бюджетні кошти в Могилів-Подільську для відбудови скверів і алеїв не використовується. Виконавцем, скоріш за все, буде, напевне, я думаю, що Микола Крижанівський, але ще будуть інші пропозиції, будемо розглядати їх. Зараз все йде в процесі підготовки, буде прийнято рішення, буде саме. Я не маю сумнів з приводу того, що воно буде прийнято. На Вінниччині в 13-те відбудеться міжнародний фестиваль «Довкілля міфов Генес». З 23 до 25 лютого 40 митців із Києва, Харкова, Львова, Сум, Вінниці та Польщі створюватимуть ленд-арт-об'єкти у Немирівському скіфському городищі. Художники творитимуть не публічно. Фото і відеоматеріали робіт учасників увійдуть до художнього каталогу. В такому форматі проект презентуватимуть у містах України і за кордоном. Скільки коштує привітати кохану половинку з Днем Святого Валентина? Асортимент букетів, що пропонують флористи, вражає як незвичними, так і традиційними пропозиціями. Близько сотні видів із кількох країн світу на будь-який смак і гаманець. Із квіткарями, а також закоханими спілкувалась Ольга Орел. Елстома, брасіка, гортензія і навіть лілеї в лютому. Сьогодні квітникарі пропонують безліч варіантів, які допоможуть чоловікам вразити жінок на День Святого Валентина. Втім, більшість з них віддає перевагу традиційним білим та червоним трояндам. Мирослав та Ярослав до квіткового магазину прийшли прицінитись, що й по чому. Готуються до свята закоханих. Кажуть, готові викласти за букети по 500 гривень. Вже майже визначились, що купуватимуть. Які троянди вирішили купити? Червоні. Червоні? Не банально? Ні, просто нравляться дівчині мої. Такі, вони якби... Любе. А ваша дівчина? О, моя дівчина любить ромашки, я більше люблю рози, так що вона буде відкриватися мені. Людмила Менчинська флористом працює 7 років. У такі дні, каже, кількість замовлень зростає щонайменше втричі. Сьогодні має створити близько 20 композицій. Зараз збирає букет із сюрпризом. Це композиція на замовлення для коханої дівчини. Побажання було таке, що дівчина любить солодке. Ось таке. Ось так ми і саме такі виконуємо. Суперечки. Так, виконуємо таку роботу. Буде коштувати 500 гривень композиція. 7 років у квітковій справі і Юлія Бондар. Їй із чоловіком такий бізнес подарували батьки на весілля. Займатися цим, запевняє, подобається, хоча квіти – це не лише свято. Щодня треба до них дивитися, так само і до композитів, до вазонів. Всяке може бути, може троянда там трошки підв'янути, три композиції також треба переробляти, бо на замовлення також багато квітів треба виробляти. Попри те, що перед день свята, квіткарі запевняють, ціни не піднімали. Обрати можна на будь-який гаманець та смак. 25 гривень і 20 гривень тюльпани і до 60 гривень – це максимальна ціна, це найвища троянда. Це на будь-який смак. Можна композицію якусь невелику, 100-120 гривень. Цього дня трапляється чимало сюрпризів і несподіванок. Буває, що і дівчата замовляють для себе букети, аби викликати ревнощі у своїх половинок. Наші ж герої по завершенні інтерв'ю, натхненні перед святковими турботами, готові до освідчень своїм дівчатам. Сонечко, я тебе вітаю з цим святом. Я тебе дуже кохаю і думаю, ми з тобою ще будемо дуже довго зустрічатися і проведемо подальше життя разом. Хочу свою привітати дівчину з цим наступаючим святом. Хочу їй пожелати терпіння, хай йде за мною завжди. Я її дуже сильно кохаю. Ольга Орел, Юрій Добровольський. Новини. Узаконити відносини одразу після романтичної вечері. 14 лютого відділ державної реєстрації актів цивільного стану по вулиці Замостянській працюватиме до 12-ї ночі. Акцію до Дня Святого Валентина ініціює Мін'юст України. Тож кохання нам всім, любові і приємних сюрпризів. Я ж дякую, що дивились.